партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 18 квітня 1506 року у Римі почали будівництво собору Святого Петра. Всього собор будували 120 років, і ця споруда стала найбільшою у Ватикані та однією з найбільших християнських церков у світі. Якою ж буде погода 18 квітня, вам розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 18 квітня для мешканців області. Хмарна погода, вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий, температура повітря вночі від 2 градусів до 7 градусів тепла. Можливі заморозки від 0 до 2 тепла. В день значно тепліше, 17-22 градуси тепла. Прогноз погоди на 18 квітня для тернополян. Малохмарна погода, вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий, температура повітря вночі від 2 до 4 градусів тепла, можливі заморозки від 0 до 2 тепла, в день значно потепліє, 18 градусів тепла. 18 квітня відзначають День пам'яті святого мученика Федула. Українці здавна Федула називали вітряним, є навіть така прикмета – Федул прийшов, теплий вітер подув. А в мене все на сьогодні, я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.